Це не змагальний виступ, а показовий. Точніше, навіть це подарунок німецькій публіці. Український гопак у національному вбранні від Гарія Осідлевича підкорив і суддів, і спортсменів ще до початку змагань. На самому турнірі хмельничанин також показав себе та зібрав усі можливі нагороди. Самі соревнования були многочисленні, було около 15 стран. Я виступав в 4 версіях. В 3 версіях одержав перше місце – це семіконтакт. Ката с оружием и ката без оружия. И второе место по версии судо поединки дозованного контакта. Додому хмельничанин привіз аж 5 кубків. Ті спортсмени, розповідає Гарі Осідлевич, котрі не перемогли, з пустими руками також не поїхали. Они очень ценят всех спортсменов и за первое, второе место давали кубки, а все остальные спортсмены, которые выступали, давали медали. Це заохочувальна медаль на пам'ять, аби у спортсмена було бажання хоча б ще раз повернутися на такий чемпіонат. Гарі Осідлевич, до слова, вже цієї осені до Німеччини збирається знову. Єдине, що поїде не сам, а повезе цілу команду. Зараз нас пригласили на чемпіонат світу, там буде абсолютна вісова категорія. І чемпіон абсолютно вісової категорії буде мати золотий пояс і призовий фонд 1000 євро. Тому я думаю, що ми з України знайдемо таких спортсменів, які захочуть виступити, це буде по версії дозованого контакту, захочуть виступити по дозованому контакту і привезти додому 1000 євро. Тож зовсім скоро хмельницькі рукопашники не тільки зможуть показати себе та стати чемпіонами світу, а й трішки підзаробити, отримавши грошову винагороду за перемогу. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини.